Представники профспілкових організацій Дніпропетровської області вийдуть на мітинг проти незадовільної соціально-економічної ситуації в країні. Учасники заходу вимагають встановити мінімальну зарплатню у розмірі не менше 7 700 гривень, зупинити підвищення цін на природний газ та інші житлово-комунальні послуги, забезпечити у проєкті бюджету на наступний рік належні видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист тощо. Мітинги в обласних центрах – це перший етап протесту профспілок. У Дніпрі такий відбудеться 9 жовтня об 11-й під будівлею обласної державної адміністрації. Другим етапом стане проведення всеукраїнської акції у Києві. Треба, щоб найнижчий тарифний розряд педагогічного працівника дорівнював хоча б 3 мінімальним зарплатам. Тоді ми вирвемо вчителя, що таке вчитель, від інших обслуговуючих професій на достойний рівень. Негайно ставки та оклади науково-педагогічних працівників повинні бути підвищені не менш ніж на 25%. На сьогоднішній день цифра 2 мільярда 723 мільйона долг по заробітній платі. В тому числі почти половина – это предприятия государственного уровня. Профсоюзы не намерены останавливаться на данном этапе. Мы будем принимать те меры, которые необходимы для защиты человека труда.